Акцент на автентиці, народних костюмах, місцевих діалектах у піснях. Саме так відобразили специфіку Подільського краю і національних свят учасники фестивалю. Головною специфікою нашого оцінювання є відповідність матеріалу, який представлений учасниками на сцені, народній традиції Подільського краю. Зокрема, чи відображені традиційний одяг, чи є локальна специфіка у співі, чи є локальна специфіка в одязі, чи є отой діалектний колорит Подільського краю від заходу до сходу, чи діти розуміють особливості от цього народного танцю, особливості народного співу, ну і безумовно, як вони себе ведуть на сцені. Ми привезли номер гаївки. Наші гаївки дуже веселі. Ми завжди намагаємося їх показувати з душею. Ми показуємо свої традиції, звичаї нашого села. По-перше, це жваві, такі веселі колядки. Ну, а по-друге, такі чудові, така чудова театральна постанова, весела, яку просто хочеться переглядати. На цьому фестивалі ми спостерігали концерт, і для себе ми взяли багато цікавих пісень, щедрівок з літнього циклу, багато пісень, також як з весняного циклу, і будемо більшість репертуару використовувати. Серед номерів були навіть і весільні, адже тепер ці древні традиції теж витісняються сучасними гуляннями. Фестиваль проводиться з метою виявлення талановитих дітей, збереження надбань національно-культурної спадщини та відродження традицій і обрядів, що побутували на Поділлі. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.